Ми продовжимо слідкувати за тим, як працює нова транспортна система у місті. Сьогодні наші кореспонденти досліджували ситуацію з рухом громадського транспорту в мікрорайоні Бучми. 8:00 ранку, мікрорайон Бучми. Його обслуговує 3 муніципальні автобуси, які їздять за маршрутом Бучми-Залізничний вокзал. Інтервал їхнього руху кожні 20 хвилин. Також в мікрорайоні працює 11 маршрутних таксі. З інтервалом руху в години пік 4 хвилини. На вокзал хорошо, на Вишеньку плохо. Лишили один автобус, він ходить практично час 10, час 20 хвилин, а наплив на Вишеньку дуже великий. А вони пустили все через вокзал, помимо того, мало того, що обіцяли, що по деньгах буде те ж саме, навіть дешевше, але по деньгах вийшло ще дорожче і в 2,5 рази по часу добору на район Вишеньки. Бучми, ліс, 50-річчя перемоги ДК «Зоря», він як був маршрут, так і він залишився, цей маршрут остався 2,25. Бучми, ліс, залізничний вокзал, вартість проїзду рублі 50. Для того, щоб люди скаржаться, що вартість проїзду подорожчала, бо вони кажуть, що пересадку роблять, то можна купляти на спальний автобус проїзний квиток. І тоді вони приїжджають автобусом і далі тролейбусом, і їм буде набагато дешевше їздити. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».